Розбиваємо яйця до цукру. Після того, як ми всі яйця зб'ємо сюди у цю місткість, ми потім візьмемо і зб'ємо це міксером. Wichtig ist, dass das Step für Step geschieht. Дуже важливо, щоб все, що тут трапляється, щоб воно відбувалося покроково. Вільгельм Рен каже, до тіста треба додати 8 яєць, 600 грамів цукру, стільки ж апельсинового соку, 950 грамів борошна та розпушувач тіста. Готувати йому допомагає 11-річна пластунка Анастасія Солонина. Дівчина приїхала з села Мужилів під Гаєцької громади. Каже, пекти навчилась 100 рік під час карантину. Це, можна сказати, моє покликання. Я попробувала перше, самого найлегшого. Мені здається, що це є бисквіт. Я почала з нього, я раніше так випікала і зараз печу. Мафіни розливають у форму і ставлять у піч. Випікатися вони мають 15-20 хвилин при температурі 160 градусів, каже Вільгельм Рен. Він розповів, чим відрізняється німецька випічка від української. У вас є багато м'якого білого хліба, випічки з білого борошна. В Німеччині ми для свого здоров'я і для дітей робимо 50% білого хліба і 50% хліба з висівками, який називається чорним. Це корисніше, ми вважаємо. Це перша відмінність. Друга – ви робите м'який хліб. У Європі ми не любимо м'якого хліба. Всередині – так, він має бути м'яким, але ззовні – хрустким. Майстер-клас відвідав пластун Христофор Підфігурний. Я вирішив прийти подивитися, як готують люди з інакших країн і як взагалі готують Центральна Європа. Мені це дуже цікаво. Скуштувати мафіни за рецептом Вільгельма прийшла бережанка Галина Гуль. Надзвичайно смачні, дуже м'якенькі. Мені здається, що я в своєму житті такого смачного кекса не куштувала. І буде дуже приємно, якщо пан Вільгельм поділиться своїм рецептом, обов'язково скористаюся. Організував захід керівник бережанського карітасу Михайло Бугай. Каже, продукти надали волонтери. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.